Вместо зубрежки – формирование личности. Около 1000 учителей обсуждали в Харькове, какой должна быть новая украинская школа. Все они собрались на 4-й форум EdCamp. Пригласили и западных экспертов, делились опытом и даже устанавливали рекорды. Как это было, видели мои коллеги. Ольга Качанова преподает английский в школе. Стаж учителя почти 25 лет. На образовательном форуме уже второй раз. Говорит, приехала, чтобы поделиться своими наработками и узнать инновационные методики. Новые связи, новые контакты, обмен опытом. И после EdCamp'а появилось много новых друзей, коллег. Формат дискуссии свободный. Организаторы рассказывают, это не конференция, ведь участники определяют программу сами. Конечная цель – уйти от старого формата школы знаний и акцентировать внимание на развитии личности. Тут зібралося майже 1000 учителів, які сьогодні переймаються цінностями нової української школи, новими методиками навчання і основною стержневою ідеєю, що школа повинна стати такою, яка готує дітей до життя. Вчителі будуть цікавитися, що відчуває дитина під час навчального процесу. Вчителі навіть будуть цікавитися, що відбувається вдома у дитини, що зараз досить часто не відбувається. Формат форуму зародився в США в 2010-му. За це час по всьому світу пройшло 1500 мероприятий. В Україні 4 національних форуми приймав Харків. Сьогодні 11 спікерів з 11 країн світу долучаться до дискусій для того, щоб знайти нові шляхи вдосконалення нової української школи, для того, щоб зробити і українську школу, і в цілому освітній простір ближче і зрозумілішим, як для батьків, так для учнів, так і для вчителів. Невимушена обстановка, відверта розмова сьогодні надасть нам гарні пропозиції, а співпраця разом із міністерствами, органами державної влади надасть можливість запровадити їх у практику. Вечером учителя собрались на площади Конституции, недалеко от места, где в сентябре прошлого года Lexus Елены Зайцевой на скорости влетел в толпу пешеходов. Тогда погибли 6 человек. Преподаватели выстраиваются в форме 5 фигур. Это сердце, солнце, знак равенства, аббревиатура новой украинской школы и цифра 50. Максимально допустимая скорость движения машин в городе. Буду робити все і підтримувати освітню спільноту для того, щоб наші діти навчалися в комфортних і безпечних умовах. 568 учителей собрались в одном месте. Представители Книги рекордов Украины фиксируют эту цифру и вносят в Национальный реестр рекордов Украины. Елена Нагорная, Александр Яновский. Подробности телеканал Интер, Харьков.